вітання! В ефірі прогноз погоди на телеканалі «Геометрія». І з вами я, його ведуча, Богдана Гуцуляк. На календарі 6 червня. В народі кажуть, якщо ластівки літають високо, буде гарній погоді. Якщо ж низько – до дощу. Але якщо в твоїй душі сонце, то неважливо, яка погода за вікном. А якими ж синоптичними явищами відзначиться найближча доба в Чернівцях та Чернівецькій області, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, ранок та весь день у Чернівцях будуть ясними та погожими. Температура повітря в день – 22 градуси тепла, вночі – 13 з позначкою плюс. Головним партнером показу виступає тренажерний зал «Аполлон». «Аполлон» – енергія твого життя та успіху. Залишайся в гарній формі за будь-якої погоди. А тепер детальніше про погоду в районах Чернівецької області. Отже, на заході області, а саме в Путильському, Вижницькому та Сторожинецькому районах ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Упродовж ночі синоптики передбачають 12 градусів тепла. Вдень температура повітря становитиме плюс 22 градуси. Малохмарна метеокартина очікується на півночі області, а саме в Кіцманському, Заставнівському та Хотинському районах. Вдень температура повітря 22 градуси тепла, вночі 12 з позначкою плюс. Плюс 14 градусів зафіксують термометри в нічні години на сході області, а саме в Кельменецькому та Сокирянському районах. Вдень температура повітря становитиме 21 градус з позначкою плюс. Без суттєвих опадів на півдні області, а саме в Глибоцькому, Герцаївському та Новоселицькому районах. Вдень температура повітря 24 градуси з позначкою плюс, вночі 12 градусів тепла. Наразі це вся інформація про погоду. Залишайтесь в гарному настрої за будь-якої погоди. І пам'ятайте, все, що не вбиває, робить нас сильнішими. З вами була я, Богдана Гуцуляк. До нових зустрічей!